У цього хлопця вовчий апетит. Хтось, певно, серйозно підготувався до перегляду серіалу. Стільки з'їсти зараз – не дуже розумне рішення. Уявіть лише, яка гастрономічна вечірка зараз відбувається в шлунку у Джексона. Така кількість несумісної їжі за виграшки зав'яже шлунок вузлом. Звичайно, було смачно, але варто було б подумати про наслідки. Це й противний дискомфорт у шлунку. Багато процесів у наших організмах ми просто не помічаємо. Наприклад, ви колись думали, як прокидаєтеся? Можливо, мозок щоранку тягне за важіль, щоб розплющити очі. Звичайно, з часом важіль починає заїдати. З віком стає дедалі важче прокинутися з першого разу. Утім, очі розплющені, і це означає, що настав новий день роботи вашого організму. Доброго ранку, Джулс! Вставай, мила моя, вставай! Прокинутися буває дуже важко. Сон ніби мав би надавати сил, але на ділі це не завжди працює. Тому без кави не обійтися. Ніщо не бадьорить так, як горнятко кави влите в організм. Кава дивовижним чином змушує ваше серце трохи підбадьоритися. Головне – не переборщити, а інакше замість енергії дістанете порцію аритмії. Ще один спосіб підбадьоритися – поснідати. Ну а який сніданок без перегляду відео? Здається, у новинах розповідають про черговий вірус. Ці загадкові прибульці винаходять чим далі хитромудріші способи захопити ваш організм. На щастя, для захисту від них людство винайшло вакцину. Джулс так вразили новини, що вона порізалася. Та не варто хвилюватися. Цю рану вже прийшли латати ці червоні клітини, що звуться тромбоцитами. Щойно у вас з'являється ранка, вони починають будувати стіну, щоб відновити пошкоджені клітини шкіри. Так, поріз може завдати дискомфорту. Та ще більший дискомфорт буває через запізнення. Джулс, треба поспішати. І бути уважнішою. Здається, вона щойно вдарилася пальцем. Її нервове закінчення от-от отримає сигнал про біль. Воно передасть імпульс далі і так по ланцюжку. Все далі і далі. Поки сигнал нарешті не дійде до мозку. Пане мозку, вам просили передати. Ось тепер до Джулс дійшло, що вона вдарилася. Схоже, палець Джулс ще не загоївся. Ця шкірка виглядає просто жахливо, і Джулс вирішує віддерти її. Так, нещасні тромбоцити не дуже зрадіють, що їхню стіну зруйнували. І все доведеться відбудовувати наново. Що ж, нічого не вдієш, доведеться лагодити. Дізнавшись про новий вірус, Джулс вирішила вакцинуватися. Щоправда, у Джулс є одна невеличка проблема. Вона страшенно боїться уколів. Паніка змушує Джулс перебільшувати реальність. Але доктор Камія знає, як працювати з такими пацієнтами. Головне – відвернути їхню увагу. Отже, вакцину введено. І тепер на допомогу до лейкоцитів, охоронців вашого організму, прийшли спеціальні агенти. Тепер вони шукатимуть вірус, щоб за першої ліпшої змоги зупинити його.
Іспити – це справжні випробування для вашого мозку. Джулс готувалася до іспиту, однак нічогісінько не може згадати. Напруга занадто висока. І просто зараз у її мозку справжній безлад. Останній нейрон все ще намагається згадати потрібну інформацію. Зрештою, знаходить відповіді на запитання. Правда, це змусило Джулс понервуватися. Після таких напружених подій буває складно оговтатися. Джулс, здається, не впориться без допомоги заспокійливого. Нервовій системі потрібна допомога, адже її клітини дуже напружені. Вони просто не можуть отямитися. На щастя, для них працює своєрідний аніматор. Заспокійливе поверне клітинам добрий гумор. І допоможе на мить забути про напругу. Джулс треба відпочити. Тому вона вирушила до кав'ярні. Здається, вона побачила красеня. Однак він зовсім не звертає на неї уваги. Але це поки що. Адже феромони Джулс уже працюють наповну. Уявіть, що всередині неї пекарня, де випікаються найсмачніші булочки. Запах від випічки просто неймовірний. І, здається, тестостерон хлопця відчув його. Тепер він зверне увагу. Бач, як заворушився. Тепер Джексон хоче сподобатися Джулс. Тому наважується пригостити її чимось смачненьким. Саме час подумати про те, як працює наш шлунок. Уявіть величезний конвеєр, яким іде їжа, що ви з'їли. Шлунок сортує їжу на корисні та некорисні речовини. Щось засвоїться, а щось ні. А з чимось у шлунка можуть виникнути труднощі. Смачний десерт ідеально запити чашкою смачної кави. Однак надлишок кави може призвести до несподіваного результату. Схоже, резервуари Джулс переповнені. Щоб уникнути аварії, потрібно негайно знизити тиск. Джулс терміново треба відійти припудрити носик. Схоже, побачення вже добігає кінця. І, здається, Джексон не очікував побачити фінальну суму в чеку. Він був настільки вражений, що випадково поцілив у Джулс мікроскопічними краплями. І ось в організм до Джулс прибув вірус. Так, на цього хлопця складно не звернути увагу. Таємничий незнайомець прибув не так давно, однак відразу привернув увагу агента вакцини. Організм Джулс тепер у повній безпеці. Ох, і напружений видався день. Та ще й Вія в оці застрягла. Дуже прикро. Однак це можна виправити. Треба лише допомогти Вії покинути око. Отак, зовсім інша річ. Тепер Джулс може спокійно відпочити. Час лягти спати. Організму після важкого дня конче потрібен відпочинок. Однак день був насиченим і швидко заснути не вийде. Мозку доведеться попітніти, щоб класти Джулс спати. Так краще. Тепер Джулс може відпочити. А її організм набратися сил перед новим днем. Я
Як тобі ролик про Джулс? Яка із ситуацій сподобалася тобі найбільше? Розкажи нам у коментарях і не забудь поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на Трум Трум Трік!